Чи треба розважатися під час війни? Вітаю, друзі! Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Після початку повномасштабної війни багато українців відчувають провину, сором, коли мова йде про будь-які розважальні заходи. Ніби не на часі це все. Дуже логічна позиція, яку можна зрозуміти. Але, на мій погляд, зараз розваги вкрай необхідні для підтримки ментального здоров'я та стабілізації психіки. Поясню свою думку. Зараз майже у кожного українця або дистрес, хронічний стрес, або ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Незважаючи на те, що цивільні в тилу, ніби у безпеці, ця безпека досить крихка. Так як раніше, майже ніхто не живе. Навіть тим українцям, які тимчасово перебувають за кордоном, де безпека стабільна, далеко не всім вдається нормально себе почувати. Знаю про це з власної практики роботи з клієнтами. Окрім звичних для нас розваг, хочу звернути вашу увагу на волонтерські заходи, які, на мій погляд, дуже влучно поєднують можливість розважитися та допомогти одночасно. У Харкові зараз, наприклад, проводяться благодійні пікніки, на яких пропонується задонатити, або благодійні заходи, де те, що ви платите за участь у цьому заході, йде не тій людині, яка їх проводить, а безпосередньо у збір для наших захисників. Нещодавно був невеличкий концертний тур, який влаштовувала українська добровольча армія. Вдалося охопити їм Львів, Харків, Дніпро та Київ. Незважаючи на літню спеку, прийшло багато людей, які підтримали захисників тим, що купили квитки та прийняли участь у аукціонах. Цивільні та військові на цих заходах були у загальному натовпі, при цьому ніяких конфліктів не було зафіксовано. Отже, волонтерські заходи – це відмінний спосіб не тільки допомогти, але й підтримати своє ментальне здоров'я. Долучайтеся до волонтерських ініціатив, відвідуйте культурні заходи, підтримуйте наших захисників з почуттям вдячності за їх небезпечну та важку працю. Це не тільки благородна справа, але й ефективний спосіб зняти напругу та знайти внутрішній спокій. Разом ми зможемо більше. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.